Перелік предметів матеріально-технічного забезпечення для управління патрульної поліції і Національної гвардії, які пов'язані з патрулюванням вулиць і здійснення заходів по охороні правопорядку. Чому вносяться ці зміни? Цей перелік розширюється в зв'язку з тим, що необхідні додаткові заходи, зокрема, заходи оперативного патрулювання, засоби спостереження, заходи для ремонту транспорту тощо. Додаткових при внесенні зазначених змін додаткові кошти не виділяються на зазначені заходи, вони будуть здійснюватися за рахунок вже затверджених заходів програми. Зазначені зміни вже були підтримані профільною комісією і просимо вашу комісію теж підтримати і винести зазначені питання на розгляд комісії.